Збройні сили України просунулися в Глушківському районі Курської області. Про це свідчать геолокаційні кадри Інституту вивчення війни. Відтак, наші бійці нещодавно підійшли до південних околиць Веселого, на південний захід від Глушкового. Ймовірно, це та ділянка, де українські військові за підтримки безпілотників і танків на днях прорвали кордон. Про це писало видання «Форбс». Тоді українська безпілотна група «Хорн», яка підтримувала операцію з прориву, опублікувала відео, на якому видно, як бронеколона ЗСУ перетнула кордон, а потім на великій швидкості рухалася дорогами, що ведуть до селища Веселе. Російські джерела стверджують, що українські війська також атакували поблизу сіл Новий Путь і Медвежжя, на південь від Глушково. Тим часом блогер і волонтер Сергій Стерненко оприлюднив відео з вкрай вдалим використанням нашими захисниками на Курщині дрона «Камікадзе», придбаного за пожертвою пересічних українців. Ролик змонтовано з кадрів, відзнятих як самим баражуючим боєприпасом, так і контрольним БПЛА. Оператор скерував дрон в лоб танку, який їхав полем, і той одразу здетонував. Машина знищена разом з екіпажем. Таке трапляється вкрай рідко, зазвичай «Камікадзе» лише пошкоджують танки, адже їхня броня в рази товща, ніж у бойових броньованих машин. А до інших російських областей завітала бавовна. 24 вересня Таганрог атакували безпілотники. Один із дронів впав на склад лісоматеріалів. Зараз там вирує пожежа. Як повідомили російські ЗМІ, вогнем пошкоджено покрівлю, будівлі та 4 легкові автомобілі, які були припарковані поруч. Постраждалих та загиблих наразі немає. Пожежу локалізували на площі 200 квадратних метрів. За даними видання, мілітарний – це був багатоцільовий безпілотник «Оріон» Російської Федерації, який не долетів до бажаного росіянами призначення. У Таганрозі розташовані два військових летовища, на одному з яких, очевидно, і базуються ці БПЛА. Далі поговоримо про ситуацію на полі бою. Друзі, якщо не встигли поставити вподобайку, саме час зробити це прямо зараз. Маємо новини. Десантники прорвали ще одну ділянку на кордоні з Російською Федерацією. Відповідне відео опублікував підрозділ 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону. Спочатку операції на території Курщини. На відео зафіксовано пророблення проходів в інженерних загородженнях, захід десантно-штурмових підрозділів на ворожу територію та перші бої в прикордонній смузі, де танкісти ДШВ розбирають опорний пункт противника. Пане Олександре, яка ситуація на цій ділянці фронту та чи є спроба контрнаступу росіян? Ну, росіяни, вони намагаються контрнаступати саме в Курській області, але загально те, що ми зараз бачимо, це фактично робота, яка тривала майже тиждень. Тільки зараз ми можемо спостерігати те, що ми спостерігаємо. Ця робота, вона тривала майже тиждень, і Сили оборони України, вони досить ефективно провели наступальні дії на півдні Курської області, переважно це Глушковський район. І російські окупаційні війська, які були зайняті своїми контрнаступальними діями, вони ніяк не змогли цьому протидіяти більш якось так масштабно. Про це неодноразово говорилось, що росіяни у той час, як вони намагаються контрнаступати, вони продовжують втрачати свої території по території Курської області. Зона контролю Сил оборони України, вона не зменшується, вона або на тому ж самому рівні, або час від часу навіть розширюється. Тому в умовах мобільної оборони та мобільного наступу, маневрених наступальних дій та маневрених оборонних дій росіяни виявляють найменшу свою ефективність, Сили оборони України продовжують їх тиснути в Курській області. Угу. Пишуть Z-канали про те, що начебто ВСУ накопичують сили у населеному пункті Веселе для того, аби атакувати в тилу російської цієї контрнаступальної так званої операції. Щось про це можете сказати? Ні, про це нічого не можу сказати, нічого не знаю про це. Може накопичують, може не накопичують, хто зна. Побачимо. Так, а скажіть, а чому провалюється контрнаступальна операція росіян? Чому в них багато є факторів? Багато факторів насправді. Багато факторів, які пов'язані з тим, що, ну, давайте так. По-перше, вони почали свої контрнаступальні дії тоді, коли не було стабілізовано лінію боєзіткнення.
Спочатку, щоб починати контрнаступ, треба лінію боєзіткнення стабілізувати. А вона не стабілізована взагалі там в Курській області. Це перший момент. І другий момент – це те, що вони почали контрнаступальні дії, коли їх там було накопичено 35 тисяч. Цього мало. Замало, щоб по цій площі фактично 1300 квадратних кілометрів та з урахуванням вразливих зон по іншим напрямкам, той самий Глушковський район, де зараз якраз і відбувається те, що ми можемо спостерігати, вони розпочали контрнаступ. Такою кількістю сил та засобів. Цього недостатньо. Їм 50 тисяч особового складу потрібно було б хоча б для того, щоб стабілізувати загальну лінію боєзіткнення. 50 тисяч. Зараз в них поступово наближається кількість до 40 тисяч, але це вже не той ефект, тому що вони розпочали діяти, коли не стабілізована лінія боєзіткнення. І це впливає безпосередньо на ту ситуацію, в якій вони зараз знаходяться. Тобто просування в них є, але просування переважно успішне – це лінія Апанасівка, Снагось, Любимівка. Але це елементи маневреної нашої оборони. Ми просто взяли та відійшли там, де нам невигідно тримати оборону. Для них це, ми досягли цього. Молодці, ви цього досягли, ось які ви класні пацани. А що там на півдні Глушковського району? А що там по напрямку на райцентр Глушкова? А що відбувається на сході Корінєва? Хто вийшов на залізницю? Коренево, хто перерізав залізницю? Ну от у тому то і проблематика для росіян. Вони не вміють воювати в маневрену війну. Їм це не вдається ані в маневрену оборону, ані в маневрений наступ. Тому фактично ми маємо зараз можливість спостерігати за тим, як росіяни, вони там якось радіють, тому що вони десь просунулися. Той самий час вони втрачають інші території, і в них виникають оці хвилі скиглення. Ми ж втратили, я не скажу, який населений пункт, але тим не менш, скиглення це є.